16-річна Олександра Дорошенко навчається в 11 класі Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. З 29 січня в навчальному закладі почався карантин. Дівчина навчається вдома. Викладачі пишуть та дзвонять нашим батькам та відсилають нам домашні завдання на соціальній мережі. Вивчити вірш, проробити якісь параграфи і так далі. Миколаївська загальноосвітня школа номер 57 імені Тараса Шевченка – один з закладів, де вчителі практикують дистанційне навчання. Тут навчається 983 учні. З них хворіють 335. Перед тим, навіть як ти на карантин, вони отримали певні творчі завдання, вони працювали наперед, тому що ми бачили, що така ситуація буде, що карантин точно буде. І тому взяли, як за правило таке, трошки надолужити ще перед карантином. І зараз діти отримали творчі завдання і в заочно-дистанційному режимі працюють з вчителями. На час карантину вчителі у школі проводять наради, семінари, освітні коучинги. Антоніна Чеботарьова викладає українську мову та літературу. Від початку карантину насилає своїм учням завдання за допомогою спеціальної інтернет-платформи. Вже з п'ятниці, коли ми зрозуміли, що карантин буде тривати, ми більш серйозно підійшли до дистанційного навчання, тому що вчителі створили блоки завдань, активно виставляємо їх в мережу, сьогодні виставляємо, і вчора виставляли, і в п'ятницю. Тобто процес триває і оновлюється кожного дня, тому що кожного дня ми дізнаємося, чи ми відкриваємося, чи ми ще залишаємося на карантині. Тому там можна знайти завдання для дітей. Крім того, і різні форми дистанційного навчання існують в школі. В першу чергу це, мабуть, класні групи в Viber. Це дуже зручно. Я, як вчитель української мови літератури, створила також групу з 11-класниками, де я теж можу дублювати ті завдання, які виставляю їм, наприклад, в класрум або в тому самому календарі. Так швидше я бачу реакцію дітей, тому що соціальна мережа для них зараз – це теж частина їхня, велика частина їхнього життя. Оксана Хмельна викладає інформатику та математику. Дистанційно готує своїх учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Вже розпочали з ними підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І так само через Google Classroom вони отримують форми, створені на основі завдань зовнішнього незалежного оцінювання минулих років, починаючи там з 2009 року по 2018 рік включно. Я вибираю завдання і окремо по темам формую їм Google форми. Учні можуть одразу, заповнивши цю Google форму, виконавши тестові завдання, одразу побачити результат своєї роботи. Тобто оцінений результат. Якщо завдання має на меті просто тренувальний характер, то вони можуть заповнити цю форму декілька разів, пройти тренування. Якщо передбачає оцінювальний, то відповідно там, ми ставимо, що пройти тільки один раз, тоді вчитель виставляє оцінку. 2 на 1. Пам'ятаєш правило? 2. 2, правильно. 2 на 2 – 4. Правильно. Другокласниця Олександра Мілякіна навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 50. В ній також оголосили карантин. Дівчинка займається вдома. Вдома навчатися незвично, але ми повторюємо з батьками, що нам здають. Ми вже тиждень на карантині, у нас останній навчальний день був 29 січня. Ну, нам вчителька в останній день навчання дала завдання. Ми отримали завдання по, було 5 предметів в цей день, і ми отримали по кожному предмету навчання. І зрозуміло, намагаємося робити, зробили вже ці завдання і намагаємося трошки більше. Наприклад, зараз по математиці ми освоїмо таблицю множення. І кожного дня згадуємо множення, ділення, тому що зрозуміло, що будь-яке припинення навчального процесу, воно відбивається і на освоєнні знань, тому цей процес має бути постійним. З 5 лютого призупинено навчальний процес ще у 4 загальноосвітніх навчальних закладах. На вимушені канікули пішли учні 18-ї, 21-ї, 43-ї шкіл, а також морського ліцею. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.